На місці колишнього Проскурівського гетто зібрались представники єврейської громади, аби вшанувати пам'ять загиблих. Серед них і Любов Штайн. В Другу світову війну загинули два моїх дядьки, а мій батько був в'язним гетто в селі Азаринське Вінницької області. Йому було 14 років, коли почалася війна. Це скорботний день, 27 січня, коли бійці Українського фронту звільнили Освенцим. Тобто це день пам'яті Голокоста, день пам'яті всіх загинувших, закатованих саме за національною ознакою. В пам'ять усіх розстріляних євреїв член громади Семен Мільма прочитав поминальну молитву. Вшанувати пам'ять хмельницьких євреїв, які загинули під час Голокосту, прийшов і Ілля Корнійчук. Там, де проживаю я зараз, раніше проживала єврейська сім'я, і я постійно вшановую їхню загибель, вшановую пам'ять про смерть їхніх дітей, мами, бабусі. І там був старий дідусь. Вони загибли страшною мучницькою смертю, їх теж були в цьому гетто, їх розстріляли. Наразі я прийшов сюди, щоб вшанувати їхню пам'ять. На Хмельниччині проживає 16 в'язнів гетто, в обласному центрі четверо. Про це розповіла менеджер із зв'язків з громадськістю благодійного фонду «Хесед Берт» Галина Скрипник. Один із них – Леонід Підлісний. Рано чи пізно і нас не буде, але я певний, що ви прийдете сюди, тому що в кожного з вас, мабуть, є той, хто був вбитий, хто був спалений, хто був знищений в цей жорстокий час. Щоб ця ниточка пам'яті не щезла, не обірвалася, донести до своїх дітей. Представники єврейської громади сьогодні відвідали і меморіал пам'яті жертв Голокосту у Лезневе. У Семена Мільмана тут похована родина його батька. Тут мого батька сім'я, дружина, батьки дружини, мої дідусі, бабуся, також четверо дітей. На місці розстрілу євреїв, за словами голови єврейської громади, директора благодійного фонду «Хесед Бешт» Ігоря Ратушного, поховано 8200 євреїв. У нас ще є 247 чоловік, які є жертвами нацизму, які сьогодні живі, з якими ми сьогодні спілкуємося, допомагаємо. На жаль, їхній час, вік дуже вже поважний, але вони ще пам'ятають ті сторінки, які були в їхньому житті, і згадують, що відбувалося в гетто не тільки в місті Проскурові, але по всій Україні. Тому що це люди, які сьогодні знаходяться в місті, це не тільки люди, які народилися тут в місті Проскурові. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.